починаємо з гостя скайпом. Сьогодні в нас Олег Жданов, військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України. Ми традиційно стартуємо у наших соцмережах, передусім у YouTube-каналі «Говорить Великий Львів», там йде вже ця трансляція. Ми вас просимо на наш YouTube-канал підписатися, а також ставити лайки цьому відео, це допоможе його поширювати трендами YouTube, і більша кількість людей зможе побачити цей ефір. Пане Олеже, слава Україні, добрий вечір, кажемо вам. І героям, якщо слава, розпочинати вечір. Якраз острова Зміїни, хотілося б почути вашу якраз оцінку того, що там відбулося, тому що сьогодні справді чули ми з Росії цю історію про їхній жест доброї волі, який вони вчинили, мовляв, покинувши цей острів, щоб звільнити територію морську для проходження і суден в тому числі. А що насправді там відбулося? Ну, насправді, у нас з'явилися можливості вогневими засобами дистанційно звільнити цей острів. І ми стали методично на протязі останнього тижня просто знищувати техніку і особовий склад, який перебував в російських військ, який перебував на цьому острові. Причому особливість знищення в цей раз була такою, що ми контролюємо морський простір на відстань до 300 кілометрів від нашого узбережжя. Тобто ж ніхто з суден забезпечення або кораблів Чорноморського флоту не міг підійти до цього острова і допомогти тому гарнізону, який там перебував. Тобто вони справді відійшли, але це ми змусили їх відійти. Ми їх відігнали, так було би правильніше сказати. Чому? Тому що за допомоги наших протикорабельних ракетних комплексів ми тримаємо Чорноморську флотилію Чорноморського флоту на відстані біля 300 кілометрів від нашого узбережжя. А скажіть, будь ласка, от якщо по цій російській брехні пропагандистській говорити, вони кажуть, мовляв, ми забралися з острова Зміїни для того, аби розблокувати українські порти і таким чином, щоб світ отримав зерно. Але ж всім було відомо, що на острові Зміїни знаходилися протиповітряної оборони. Яким чином і чи взагалі це може полегшити і розв'язати оцю кризу зернову, чи це знову ж таки зовсім поняття різні? Ну, не зовсім поняття різні, але воно тільки трошки може допомогти. Справа у тому, що у них там були і вогневі засоби, якими вони могли контролювати певну відстань від самого острова. Ну, це скоріш для оборони. Але те, що там були вуха і очі Чорноморського флоту, це 100%. Зараз у них немає такої можливості, але на сьогоднішній день острів не перестає перебувати під перехресним вогнем як з нашої сторони, так і з російської сторони. Тому сказати, що повністю знята небезпека з торгових шляхів, які проходять вздовж цього острова в Чорному морі, ну я би сьогодні не став. Олексій Данілов, секретар Ради нацбезпеки та оборони України. До речі, він буде також в нашому ефірі о 19:15. Кажемо усім глядачам, дочекайтеся. Відреагував на те, що сталося сьогодні на острові Зміїни. Я отак цитату точно не пам'ятаю, але, мовляв, натякнув, що по Севастополі ночувалися. І, зрештою, мені здається, ми з вами у нашій студії віртуально говорили про те, що якщо ставити нашу протикорабельну оборону, і вона може діяти на 300 кілометрів, по суті, якщо з Одещини, то вже Севастополь під ударом. Правильно ми розуміємо? Так, абсолютно вірно. І я думаю, що такий удар треба спланувати. Особливо в той час, коли судна і підводні човни Чорноморського флоту Росії завантажуються ракетами «Калібр». Тим більше, що вони завантажують ракети навіть на підводні човни, на відкритих пірсах і в надводному положенні. І тим більше, наскільки з Севастополя долинає інформація, що там забороняють користуватися пляжами і прибережною лінією, мовляв, санітарні умови не дозволяють, і там навіть місцеві мешканці починають якісь такі міні-пікети робити, мовляв, дайте нам до моря потрапити. Тобто там також вже готуються до цього. Я думаю, що там це санітарна зона або санітарні умови, це просто прикриття, інформаційне прикриття. А насправді, я так думаю, що підходи до Севастополя і сама Севастопольська бухта і узбережжя повністю все заміноване.
За винятком того, що Російська Федерація сама ставила мінні поля, і вони знають проходи для того, щоб заходити і виходити в Севастопольську бухту. Але я не сумніваюся, що там все заміноване і знаходиться під жорстким контролем з боку Чорноморського флоту. Ну так, десь завершуючи саме морську тематику сьогоднішньої нашої розмови, якщо узагальнити, ми ж всі розуміємо, що поки що, мабуть, найбільші успіхи в повномасштабному протистоянні Російської Федерації в Україні є саме у Чорному морі. Це і крейсер «Москва», це і нарешті прогнали з острову Зміїний. Це Україна, яка і до початку військових дій не визначалася якимось там надпотужними військово-морськими силами. Так, і ми пам'ятаємо, що в перші дні просто затоплювали кораблі для того, аби вони не потрапили до рук окупантів. Чи стало для вас особисто сюрпризом те, як успішно, здавалось би, не надто потужна в військовому плані морська держава Україна діє проти Російської Федерації, яка на кожному кроці кричить про свої потужні флоти, яких в неї є чимало, в тому числі і Чорноморський? Ну, ви знаєте, я б сформулював трошки по-іншому. Я би сказав так, країна, яка не має флоту, топить флот країни, яка там хизується другою армією в світі. І фактично ми дійсно, у нас, до речі, Чорне море виявилося найліпшим театром воєнних дій чи найліпшим напрямком, в тому сенсі, що ми, починаючи там з другого тижня, вже отримуємо переваги на морі. Згадайте перший есмінець, який був втоплений пошкоджений в районі Одеси за допомогою реактивної системи залпового вогню. Це вообще взагалі нонсенс, щоб з РСЗВ було ушкоджено есмінець таким чином, що він затонув. Решті-решт він відійшов, був пожар і він затонув. Так що держава без флоту розправляється на морі з другим флотом в світі, як кажуть росіяни, і має тут перевагу.